Сто четверо дітей з тимчасово окупованих міст Луганщини до РФ планують вивезти незаконно росіяни. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Не зовсім понятно їх намірення. Возможно, вони збираються потім на будущее готувати себе якісь армії, тому що ми бачимо, що росіяни, ну, вони так шаг в шаг йдуть. Точно так же, как и нацисты в свое время, во время Второй мировой войны, то бишь создание Гитлер-Югента, но только на уже такой современный российский манер юнармії. Шахти Луганщини можуть зачинити через примусову мобілізацію гірників, повідомляє Сергій Гайдай. Зачинення шахт призведе до їх затоплення. Вода виходитиме на поверхню. За словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, російські окупанти намагаються видобувати вугілля в Мирній долині та Золотому 4. Ця брудна вода із вже суміші шахтних вод, ґрунтових вод, вона забруднює криниці, скважини, але потім вона ще потрапляє в річку по притокам Сіверський Донець, звідки пили воду 1,5 мільйона людей. Потім ці брудні води шахтні, вони високомінералізовані і вони, виносячи солі на поверхню, мінералізуючи поверховий шар, вони дуже серйозно пошкоджують чорноземи. Відновити водопостачання, електромережі, газ у Лисичанську росіяни не можуть, розповів керівник Лисичанської військової адміністрації Валерій Шебіко. Основне, що можуть побудувати орки, це туалети, які вони будують на вулицях. Місцеві за їду копають ями і роблять туалети. У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку залишається близько 8 тисяч жителів. Комунікацій там досі немає. Незважаючи на всі заяви офіційної влади, ні світла, ні води, ні відновлення роботи каналізації немає, оскільки це неможливо, потребує деокупації, потребує приєднання міста до в цілому до України, до її виробничих потужностей і залучення фахівців, які фактично всі виїхали із міста. Підрозділам Збройних сил України Сєвєродонецька військова адміністрація надала допомогу на суму 27 мільйонів гривень. Комунальні підприємства міста закупили та відправили на передові екскаватори та самоскиди. Олександра Зос, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.